Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене найсмачніші сирники в світі. Ми тут уже почали їх куштувати. Гляньте, які вони гарні. В мене син не міг діждатися, поки вони запечуться. Чому я кажу запечуться? Тому що це сирники незвичайні. Вони підсмажені на сковороді, пожарені, складені в лоточок і залиті солодкою сметаною і запечені. Він не міг діждатися, поки вони запечуться. Це надзвичайно смачно. Я собі вже наклала ось. Буду пробувати. Друзі, це надзвичайно ніжні сирники. Оця сметанка зверху, в якій вона запікалася, це щось неймовірне. Мій шок в шоці. Ще хочу. Приготуйте своїм діткам. Вони вас за це розцілують. Боже, як це смачно. Для приготування найсмачніших сирників у світі нам потрібно творог кисломолочний, яйця, манка, цукор, трішки борошна і капельку солі. Творог нам потрібно перетерти через ситечко. Я буду потихеньку це робити невеличкими порціями і перетирати. Він м'якенький, гарно перетирається. Виходить, він такий прямо повітряний. Це така в мене конструкція, називається, щоб не впало ситечко у миску. Погляньте на цей повітряний, перетертий творог. Це як пушинка наче. Наші сирники будуть ніжні-ніжні. Друзі, уточню, що творога в мене кілограм 200 грамів. Так, поїхали далі. Сюди додаємо 3 столові ложки цукру. Дрібку солі. Сіль нам потрібна для балансу смаку. 3 столові ложки манки. 3 яйця. Зазвичай я беру 2, але вони маленькі, буде 3. І пакетик ваніліну. І все гарно перемішуємо. Повітряний творог у нас вийшов, дуже класний. Саме такий, який я й хотіла. Гарно все вимішуємо. Друзі, ми вимішали наш творог. Він почав збиватися в таку кубку, він перестав приставати до стінок миски. Він вже готовий для формування наших сирників. Перевіряємо. Бачите, дуже тримає гарну форму. Починаємо формувати наші сирники. І зверніть увагу, ми сюди зовсім не додавали борошна. Борошна нам потрібне лише для самого формування цих сирників. Починаємо формувати наші сирнички.
Ось такі вони виходять гарненькі. Ось подивіться, які вони вийшли гарненькі, уже готові до смаження. Мені подобається цей метод із склянкою формувати сирнички. Вони тоді всі однакові, гарненькі. Мені важливо, щоб вони були не лише смачні, а ще й красиві. Погляньте лише вони, які красиві. Всі однакові, гарненькі. Наші сирники вже всі пережарились, вони такі, гляньте, які гарні, товстенькі, одинакові всі, дуже красиві. Здавалося б, можна вже їх куштувати, але ні, тепер саме цікаве. До 500 грамів сметани додаємо цукор. Я орієнтуюся на свій смак, тобто я кину 2 столові ложки. І гарненько перемішуємо. Можна вінчиком, можна ложкою, збивати не потрібно. Гарненько перемішуємо, щоб цукор розчинився весь. Цією солодкою сметаною ми заливаємо наші сирники. Гарно виходить, скажіть. Розрівнюємо ложечкою. Рівномірно розрівнюємо ложечкою. Та ставимо запікатися в духовку хвилин на 15-20. Ви це чуєте? Тільки вийняла сирники з духовки, я не сильно їх зажарювала. Трішки вихолонуть і будемо смакувати. Це неймовірно!